Святковий настрій у повітрі. Діти чекають на Святого Миколая і старанно готуються його зустрічати. Для помічників чарівника відкриті двері Сумського обласного центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Ми впевнені, що дітки дуже чекають свята, дуже чекають подарунків. І ми маємо надію, що ті подарунки, які ми вам сьогодні приготували, вам дуже сподобаються. Я хочу привітати всіх з новорічними святами. Я хочу побажати, щоб ці ангели-охоронці вас оберігали, дарували вам здоров'я, щоб ваші мрії збувалися, і щоб тільки радощі та посмішка приходили до вас. У відповідь для гостей підготували майстер-клас. Розкажи, як це зробити? Бачите, тут розмальовуєте повністю. Підвікайте поближе до себе розеточку. Протягом усього майстер-класу вихователі поруч із дітьми підтримують та допомагають. Батьки говорять, до кожної дитини працівники закладу знаходять власний підхід. Нам дійсно тут дуже подобається, тому що є різні заняття, майстер-класи, і завжди це все цікаво проходить. Наші педагоги завжди знаходять до нього підхід особистий, і ну, це дуже, дуже дієвий підхід. Ми дуже вдячні за це, тому що це колосальний труд, і кожного дня наші педагоги з радістю, з поспішкою зустрічають таких діток. У центрі реабілітації часто проводять різні цікаві заходи для дітей. І до їхньої організації підходять відповідально. Наприклад, для глинотерапії вихователі самі заготовляють глину. Це процес складний, але це того стоїть, тому що дітям це і полезно, і цікаво. І третій момент, ми возрождаємо как бы, народні традиції, творчество. А на заняттях з дітками ми лепимо із глини. Конечно, это очень полезно, полезно для ихних ручек, для развития мелкой моторики пальчиков, для координации движений рук, для развития ихнего мышления, воображения, ну, всех творческих моментов. Для дітей це не лише розвиток дрібної моторики і фантазії, а можливість спілкуватися з друзями, серед яких гості центру. Традиційно кожного свята ми проводимо майстер-класи, ми проводимо зустрічі. Майстер-класи проводяться як для наших гостей спільно з дітками, так і для законних представників дітей з інвалідністю. Наш персонал навчає безпосередньо законних представників для того, щоб ті навики і ті вміння, які дітки отримують в умовах нашого центру, не втрачені були і безпосередньо батьки працювали з ними в домашніх умовах. По закінченню майстер-класу діти вручають гостям подарунки. Далі – ознайомча екскурсія реабілітаційним центром. Сьогодні нас керівництво познайомило з цим центром, намагатися ще сюди прийти, подарувати діткам тепло. Представниці Національної платформи «Жінки за мир» допомагають дітям, які потрапили в складні життєві обставини, залишилися без батьків чи перебувають на лікуванні та реабілітації. Ми самі матері, ми розуміємо, наскільки це їм важливо, як дуже вони ждуть різноманітні свята, яким потрібна ця увага. Тому ми, як матері, намагаємося якомога частіше прийти, приділити увагу, і нам самим дуже приємно. Щодня близько 50 дітей відвідує центр комплексної реабілітації. І особливо радісно, говорить директорка закладу, що дедалі більше людей допомагають їх вихованцям. Адже насправді творити добро і бути помічником Святого Миколая не складно, якщо маєш добре серце. Діана Писанка, Володимир Спасьонов, АТВ.